Привіт, я Філ. Сьогодні ми будемо вивчати частини тіла тварин. Для кращого сприйняття слова англійською мовою диктор буде повторювати двічі. За бажанням, ви можете повторювати вголос разом з диктором. Давайте почнемо. Дзьоб. Бік. Бік. Тіло. Body. Body. Кіготь. Claw. Claw. Гребінь. Comb. Comb. Вухо. Ear. Ear. Око. Eye. Eye. Ікло. Fang. Fang. Перо. Feather. Feather. Плавець. Fin. Fin. Хутро. Fur. Fur. Зябра. Gill. Gill. Голова. Head. Head. Шкура. Hide. Hide. Нога. Leg. Leg. Копито. Hoof. Hoof. Ейх. Horn. Horn. Грива. Man. Man. Рот. Mouth. Mouth. Морда. Muzzle. Muzzle. Ніс. Nose. Nose. Лапа. Paw. Paw. Луска. Scales. Scales. Шкіра. Skin. Skin. Мушля. Shell. Shell. Рило. Snout. Snout. Жало. Sting. Sting. Хвіст. Tail. Tail. Зуб. Tooth. Tooth. Щупальце. Tentacles. Tentacles. Язик. Tongue. Tongue. Стовбур. Drunk. Drunk. Бивень. Tusk. Tusk. Вим'я. Utter. Utter. Перетинка. Web. Web. Вуса. Whiskers. Whiskers. Крило. Wing. Wing. Вовна. Wool. Wool. Ніздрі. Nostrils. Nostrils. Щелепи. Jaw. Jaw. Губа. Lip. Lip. На цьому наш урок підійшов до кінця. Якщо вам сподобалося, ви можете поділитися роликом з друзями, поставити лайк або підписатися на канал. Побачимося в наступному відео.